Бачите, за цією чаткою він не роздувається. Добре, вакуум. Так відбувається операція на серці без розтину грудної клітини. Таке втручання дає змогу пацієнту швидше та легше відновитися після операції, пояснює завідувачка відділення інтервенційної радіології Рівненської обласної клінічної лікарні Лариса Черначук. Сьогодні у нас пацієнт, який переніс давно, 10 років тому, інфаркт, і в нього почала прогресувати серцева недостатність. Велику операцію зробили міні-інвазивним методом. Це було таке двохетапне втручання, це важкий пацієнт з ішемічною кардіопатією. І зараз в нього кровопостачання у серці відновлено. Будемо сподіватися, що і клінічно це буде покращення. Операцію провели в Рівненській обласній лікарні під керівництвом харківського колеги Ігоря Полівенка, який проводить операції на серці та судинах без хірургічного втручання. Зі слів завідувачки відділення обласної лікарні, новий досвід допоможе у лікуванні пацієнтів із вродженими та набутими вадами серця. Вчора вперше в нашій лікарні була проведена імплантація оклюдера, який – це вроджена вада серця у жіночки, була дефект міжпередсердної перетинки. Ми імплантували пристрій, який закриває цей дефект. Ми прогресуємо, появились нові методи лікування, новий інструментарій. І впровадження якраз таких от методів дає нам можливість таким важким пацієнтам менш інвазивним методом допомогти повернути їх до якісного, нормального життя. От воно що, так? Така моя місія тут була допомогти колегам складних втручань. Також у нас є досить такий вже непоганий досвід лікування кардіогенного шоку в Харкові, тому я поділився з нашими напрацюваннями в лікуванні такої патології, як кардіогенний шок, пов'язаний з острим інфарктом міокарда. Пацієнт, якого прооперували, Іван Павлюк з Львівщини. Каже, тепер він мріє якнайшвидше відновитися після операції, щоб проблеми із серцем залишились в минулому. Дуже добре себе почуваю. Настрій, все правильно. Лікарі прекрасні. Дуже, можна сказати, що я... Лариса Черначук зазначила, що нині кількість хворих із серцево-судинними захворюваннями на Рівненщині збільшилась. Однією з причин називає стрес через війну. Прогресує гіпертонія, виникло багато інфарктів, причому інфаркти у молодих людей. Прогресує цукровий діабет. І дійсно, появилося багато складних, причому ще і молодих пацієнтів, яким треба допомагати ось такими методами лікування. Коли я починала працювати, середній вік пацієнтів з інфарктом міокарду складав десь в середньому плюс-мінус 60 років. Зараз у нас є пацієнти 34 роки, 32 роки, 40. Надія Кривко, Назар Митриган, Суспільне новини, Рівне.